серпень 2006 року. На одному з віддалених цвинтарів у Бразилії відбувається досить скромна церемонія. На похороні лише кілька десятків людей, більшість – літні жінки та чоловіки. Немає ані військового оркестру, ані традиційних залпів зброї, нікого з представників влади. Так ховали парагвайського диктатора Альфредо Стреснера, людину, яка 35 років тримала в страху людей у державі. Чому його проводили без почестей? Вдалині від рідного дому. Просто живого Стреснера не хотіла віддавати Бразилія. А мертвим його відмовився забирати Парагвай. Родичів в нього практично не лишилося, але його система правління досі жива. Нинішній президент Парагваю Маріо Бенітес – син колишнього секретаря диктатора. Він відомий своєю симпатією до Стреснера. «Мій батько – благородна людина. Альфредо Стреснер створив те, чим понині живе Парагвай». Майбутній диктатор Парагваю народився в сім'ї німецького емігранта та багатої креолки. Жили вони в невеличкому містечку Енкарнасіон. Це один із центрів німецької громади Парагваю. Батько володів пивоварнею і планував передати свою справу синові. Але той не збирався жити в маленькому містечку та варити пиво. Він хотів стати військовим. Відмовити Альфредо не вдалося. Стреснер закінчив військове училище в Асунсьйоні, потім в бразильському Ріо-де-Жанейро. Він виявив дисципліну, завзятість, рішучість, обережність та гарні організаторські здібності. Це допомогло хлопцю у побудові кар'єри. Командири оцінили молодого військового. Він швидко зростав у званні і незабаром став підполковником. У 36 років Стреснер – наймолодший генерал у Латинській Америці. А у 1951 році він вступає до консервативної партії Колорадо, після чого починається його політична кар'єра. У самому Парагваї на той час було неспокійно. Один військовий режим змінював інший. До того ж, наприкінці 1940-х почалася громадянська війна. За 7 років в країні змінилося 6 президентів. Стреснер брав участь у політичних заколотах, усуваючи конкурентів. Спершу він допоміг доктору Федеріко Чавесу стати президентом. На знак подяки той зробив Альфредо головнокомандувачем Збройних сил Парагваю. Незабаром військовий радник Чавеса зрадив його, здійснивши військовий переворот. Стреснер сам хотів зайняти президентське крісло. І влітку 1954-го його мрія збулася. Практично одразу новий президент запровадив в країні військовий стан, який продовжувалося кожні 90 днів. З приходом Стреснера до влади Парагвай почав розвиватися. До цього навіть в столиці країни не було водопроводу. Держава стала стабільною, у простих людей з'явився дохід. До країни почали приїжджати іноземці. «Я вітаю стабільність. Я беру за правило не обговорювати парагвайську політику. Як іноземець, я тримаюся подалі від політичної картини. Мені парагвайці сказали, що їхня політика належить парагвайцям». Під час правління Стреснера разом із Бразилією Парагвай збудував ГЕС на річці Парана і став великим експортером електроенергії. Велику допомогу Парагваю надавали США. Диктатор всіляко доводив Вашингтону свою лояльність. Дозволив будівництво в країні військових баз. Проголосив Парагвай найкращим другом США. Активно підтримував їхню міжнародну політику. Особливу прихильність штатів Стреснер заробив, відправивши війська на допомогу американцям під час їхнього вторгнення в Домініканську Республіку. Undistinguished, that today the war's officially played dead. Загалом в Парагваї була щось схоже на демократію. Формально існували демократичні інститути, але водночас існував культ особистості та жорстка диктатура. Раз на 5 років в країні проводили вибори, але скоріше для окозамилювання, бо в них щоразу перемагав Стреснер. В країні працював парламент, але його завданням було просто підтримувати рішення глави держави. У 5 наступних виборах Стреснер незмінно отримував від 70 до 90% голосів. «Це торжество демократії, пане президенте! Я дуже схвильований. Сьогодні день виборів. Я радий, що народ довірив бути мені кандидатом у президенти країни». З незгодними розбиралися силовики. «Варварство наших бійців є життєвою силою партії, рухом за народну правду».
Як це часто трапляється з диктаторами, Стреснер став страждати на нарцисизм. Він почав нагороджувати себе орденами, став генералісімусом, вождь усміхався парагвайцям, із плакатів, розвішаних по всій країні, на його честь називали школи, університети, стадіони та цілі міста. Відсутність портрета президента в потрібному місці вважалася мало не злочином та загрожувала тюремним терміном. В руках диктатора були зосереджені великі повноваження. Президент, головнокомандувач, почесний голова правлячої партії, він вигадував собі нові титули – прихильник світу, верховний вождь, кращий боєць американського континенту. При цьому Стреснер дуже боявся за своє життя. Главу держави охороняли понад 2000 солдатів. На армію витрачалося понад половину бюджету, а військовим дозволялося буквально все. У нас стільки ж генералів, як і у США, але ми не маємо стільки грошей, як в Америці. Є відома історія, коли генерал один привіз дуже багато телевізорів повітрям, потім завантажив вантажівку, повіз. Його затримала поліція, конфіскувала телевізори. Тоді генерал узяв вантажівку, кілька озброєних солдатів та захопив у полон близько 30 поліцейських. Подзвонив президенту і сказав: «Чи не хочете поміняти вантажівку поліцейських на вантажівку телевізорів?» Але режим дійсно був дуже персоналізований. Усі структури влади замикалися на президентові. Він ухвалював всі важливі рішення, насаджувався культ його особистості. Офіційна пропаганда вихваляла голову держави, оголошувала його уособленням миру, розвитку, чесної праці та процвітання. Стреснера порівнювали з батьком парагвайської нації, національними героями. Сам диктатор часом для картинки активно створював імідж єднання з народом. Виходив у місто без охорони, їздив вулицями в авто, гуляв у парках, уступав в розмови, цікавився думками про себе. Культ особистості будувався на рисах характеру диктатора. Він швидко і адекватно засвоював суть подій в країні та світі, підлаштовувався, відрізнявся працездатністю, комунікабельністю. Багатьом парагвайцям подобався його чорний гумор, а ще він був трудоголіком. В робочий кабінет приходив о 7 годині ранку. Його улюбленими видами відпочинку були прості прогулянки, шахи та риболовля. Інші латиноамериканські лідери на нього рівнялись. Коли Стреснеру спала на думку ідея об'єднати зусилля кількох латиноамериканських країн у боротьбі з комунізмом, представники Чилі, Уругваю та Аргентини підтримали її. В результаті секретні служби лише у Парагваї репресували до 130 тисяч людей, подейкують деяких Стреснер вбивав особисто. Декілька років тому ці кадри шокували світ. В одному з будинків Стреснера в Парагваї виявили людські останки, включаючи 3 черепи. Вони були поховані в ванній особняку. За всіма стежать. Багато людей знають, що їхні телефони прослуховуються. Можна отримати записи розмов у поліції, якщо ви заплатите. Можете стежити за другом або дружиною в такий спосіб. Все продається. Особливо суворим переслідуванням піддавалася парагвайська компартія. Її пропаганда, тим паче приналежність до комуністичної організації, вважалися злочином, який прирівнювали до національної зради. Генсека партії замучили тортурами, його наступника викрали, він зник безвісти. Лідер парагвайського комсомолу помер в концтаборі. Ще одним противником стреснерівської диктатури були епіфаністи, прихильники опозиціонера Епіфаніо Мен Деса Флейтаса, який перебував в еміграції. Їх переслідували на рівні з комуністами. Переслідували і радикальних лібералів, соціал-демократів, правозахисників, профспілкових активістів, католицьких священиків, селян, які чинили опір аграрній реформі. Репресій найчастіше зазнавали учасники сільських антиурядових рухів. Але Стреснер почувався безкарним. Винищував індіанців, розпускав компанії та фірми. Американські ЗМІ писали, що люди з його оточення збудували гарем перед місті Асунсьйона, де тримали викрадених дітей. Їм було від 8 до 15 років. Диктатор вимагав, щоб йому доставляли виключно дів. А ще Парагвай перетворився на розсадник нацизму. Стреснер дав притулок німецьким нацистам. Їх було близько 200 тисяч людей. Серед них був і головний лікар Освенцима Йозеф Менгеле.
Він став близьким другом диктатора. Згодом Парагвай перетворився на одну з найбільш корумпованих країн у світі. Нелегальну економіку кришували близькі до Стреснера військові. В країні процвітала контрабанда наркотиків, алкоголю, машин, предметів розкоші. Є два різні види контрабанди. У Парагвай це робиться відкрито у співпраці з митниками. Є контрабанда транзитна, щоб доставити речі до Аргентини, Бразилії. Усе це приносило більше прибутків, ніж зовнішня торгівля держави. Прибутки осідали у кишені родичів та друзів вождя. Статки сім'ї диктатора оцінювалися в 900 мільйонів доларів. Їй належали, зокрема, бійні та гральні заклади. Він сам розмовляв із багатьма людьми, пояснював їм нові правила. Мовляв, є ціна, яку має кожен заплатити за свою частку, можливість заробляти. Все для того, щоб дати військовим та високопосадовцям займатися контрабандою або торгувати багатством країни. Звичайно, все це не могло пройти безвісти. Щастя Стреснера на початку 1980-х опинилося під загрозою. У країні почалася економічна криза. Інвестиції скоротилися, зріс зовнішній борг. Майже половина працездатного населення виявилася без роботи. Останньою краплею стало те, що Стреснер уявив себе монархом. Диктатор збирався передати владу своєму старшому синові Густаво, підполковнику авіації. Але це рішення обурило навіть прихильників парагвайського лідера. Невдоволені люди вийшли на вулиці парагвайських міст. Але лише репресіями протести вже було не утихомирити. Стреснер хотів отримати міжнародну підтримку, але від нього всі відвернулися, в тому числі у США. Президент Рейган вніс Парагвай до списку диктаторських режимів. Стреснерові дали зрозуміти, що настав час йти, але він не захотів. Тоді один із родичів диктатора, генерал Андрес Родрігес, здійснив переворот. В ніч проти 3 лютого 1989 року військові частини під командуванням Родрігеса атакували ключові адміністративні та військові об'єкти. Спроба заарештувати Стреснера не вдалася. Той вирішив захищатись із зброєю в руках. Разом із диктатором були його син та близько 700 бійців. Вони ховалися в казармах особистої гвардії Стреснера. Саме син Густаво вмовив батька припинити бійню, розуміючи, що багато людей можуть загинути. За різними даними, було вбито більше 30 осіб, ще близько 60 були поранені. В результаті вождя заарештували, а за кілька днів разом із сім'єю відправили в вигнання до Бразилії. До речі, Стреснер до останнього не міг повірити, що його продав близький соратник. 17 років життя Стреснер прожив у Бразилії в розкішному особняку з 8 спальнями, ліфтом і басейном. Ось лише останні роки він провів на самоті. Альфредо Стреснер був одружений, мав 2 рідних синів, рідну доньку та прийомну. До речі, деякі дослідники біографії Альфредо Стреснера стверджують, що він мав кілька позашлюбних зв'язків. І цілком можливо дітей. Дружина Елігія Дельгадо Стреснер була старшою за диктатора. Вона померла в Асунсьйоні незадовго до чоловіка в віці 95 років. Густаво Стреснер, старший син Альфредо Стреснера, служив у військовій авіації, був активістом, однодумцем батька і потенційним наступником диктатора. З 1989 року разом із батьком жив у Бразилії. У Парагваї проти нього було порушено кримінальну справу за звинуваченням у корупції. Наприкінці 2010-го переслідування було припинено. Густаво Стреснер вніс заставу в мільйон доларів і зміг повернутися на батьківщину. Однак через півтора місяця він помер у віці 65 років. Онук Альфредо, Альфредо Стреснер Домінгес, відомий як Голі Стреснер, був сенатором. У 2013-му президент Парагваю Орасіо Кортес призначив його представником Парагваю в ООН. Саме онук Альфредо Стреснер молодий
молодший і повідомив про смерть діда у серпні 2006 року. Стреснер молодший намагався домовитися з парагвайською владою про повернення тіла колишнього диктатора на батьківщину. Хотів влаштувати пишний похорон, але йому відмовили. Диктатора поховали на одному з віддалених цвинтарів у Бразилії. Попрощатися з ним прийшло не так багато людей. У Парагваї багато хто досі не пробачив Стреснера за всі його злочини проти народу.